Ми зараз знаходимося на території інфекційної лікарні. Сьогодні пройшов обвал частини корпусу інфекційної лікарні. Цей корпус знаходиться достатньо давно в аварійному стані. Останні 5 років тут не працюють медичні працівники. Він був зачинений. На даний час тут працюють фахівці та спеціалісти, в тому числі Державної архітектурно-будівельної академії. Вони досліджують цей корпус. Після проведення цих досліджень будуть напрацьовані відповідні рекомендації та план дій по стабілізації будинку. І відповідно ці документи будуть погоджені з відповідними органами державної влади, після чого будуть проводитися необхідні роботи.